Загострення на сході. Терористи звинувачують Київ у підготовці наступу та спробі диверсій. Де деескалація? Кремль знову запевняє, що техніку відводить. Київ і союзники цього не бачать. Ти не поїдеш жить в Лондон. Велика Британія закрила лазівку для багатіїв, у тому числі для російських. Актуальні та важливі події дня оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Ситуація на сході країни дедалі загострюється. Ворог уже другу добу веде вогонь по всій лінії фронту. Від початку цього дня вже понад півсотні атак. Більшість із них із забороненого озброєння. Під вогонь важких гармат, мінометів та гранатометів різних систем потрапили понад 20 населених пунктів. Під час мінометного обстрілу Старогнатівки, за даними поліції Донеччини, важке поранення отримав український боєць. У штабі ООС повідомляють, що проросійські формування розміщують артилерію поблизу житлових будинків та звідти цинічно ведуть вогонь по наших позиціях і мирних об'єктах. Під ворожий обстріл під час перевірки на КПВВ «Щастя» на Луганщині потрапив гумконвой ООН, який рухався з окупованої території. Це відео розмістив на своїй фейсбук-сторінці головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. По пункту пропуску вдарили з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Людей евакуювали в укриття. Антиукраїнська пропаганда теж активізувалася. Сьогодні керівництво так званої ДНР поширило фейк про начебто бій із диверсантами, які говорили польською, і що начебто вони, ці польськомовні диверсанти, намагалися підірвати ємності з хлором на територію заводу «Стирол» в окупованій Горлівці. Пізніше пропаганда ЛДНР викинула в мережу іще один артефакт – відеозвернення ватажків так званих республік, у яких ті закликали жителів непідконтрольних районів виїхати до Росії через начебто підготовку Збройних сил України до наступу. Мовляв, президент України найближчим часом віддасть наказ військовикам перейти у наступ на ЛДНР. У Ростовській області РФ для біженців уже готові місця, заявили ватажки. Ну, а близько години тому з'явилося повідомлення, що в Донецьку увімкнули сирени. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба спростував повідомлення російської пропаганди про начебто початок наступальної операції України проти ОРДЛО. На своїй сторінці у Твіттер, і це можна знайти, посадовець написав: «Ми категорично спростовуємо повідомлення російської пропаганди щодо нібито наступальних операцій України чи будь-яких диверсій на хімічному виробництві. Україна не проводить та не планує жодних подібних дій на Донбасі. Ми цілком вито віддані виключно дипломатичному врегулюванню». Кінець цитати. Про загострення на лінії фронту і військову небезпеку на кордонах говорили сьогодні у парламенті. Там звітував міністр оборони Олексій Резніков. Він і народні депутати закликали українців не панікувати. Про заяви міністра і плани щодо зміцнення обороноздатності країни далі Яна Танчак. Резніков запевняє, заявленого відведення військ, про яке так активно говорить Росія, не бачать. І називає нову цифру. На кордоні та в Чорному морі їх навпаки побільшало. Нарахували близько 150 тисяч. Вкотре наголошую, зараз можуть озвучуватись різні дані і різні дати якихось подій чи різні сценарії. Але усі ці сценарії українська армія прорахувала і готова до них. Із трибуни парламенту міністр звертається до жителів ОРДЛО. Просить у жодному разі не вірити кремлівській пропаганді про начебто український наступ. Україна посилює свою оборону, але у нас немає наміру вчиняти жодні силові дії стосовно ОРДЛО чи Криму. Жодні. Ми будемо рухатись політико-дипломатичним шляхом, бо там наші громадяни. І ми не будемо піддавати їх небезпеці. Звертаюсь до мешканців Луганська, Донецька, Алчевська, Горлівки, Ясинуватої та інших місць. Люди, не бійтеся. Не Україна ваш ворог. Не вірте чуткам про український наступ. Тим часом загострення по всій лінії Східного фронту обговорюють нардепи в кулуарах. Я думаю, що в умовах російської агресії потрібно робити значно більше. І тут в першу чергу дійсно робота і парламенту, але саме і виконавчої влади. І в монобільшості, і в опозиції згодні в тому, що армію необхідно підтримувати в першу чергу.
Парламент на сьогоднішній день має все ж таки переглянути, я думаю, що бюджетування до армії – це основне, що може зробити парламент. І звернутися, ну ми вже звернулися на цьому тижні до різних міжнародних організацій щодо посилення і санкційного тиску, і єдиної позиції щодо Російської Федерації у нинішній ситуації. Парламент має зрозуміло голосувати за підвищення бюджету нашого війська. Це саме головне питання, яке, на жаль, не робиться. За зміцнення обороноздатності нардепи обіцяють взятися наступного тижня, який, власне, для цього зробили пленарним. Зокрема, мають підвищити зарплатню військовим, але для цього спочатку треба збільшити ренту на газ. Звідти і візьмуть гроші для армійців. Яна Танчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Новини. Телеканал Інтер. 22 мільярди гривень на потреби Збройних сил додатково виділить Міністерство фінансів. Про це заявив очільник відомства Сергій Марченко. Гроші спрямують на збільшення зарплатні армійцям, на тероборону та на закупівлю необхідного обладнання. Але спочатку законопроєкт про це має ухвалити Верховна Рада. Бойові і транспортні гелікоптери, танки та реактивні системи залпового вогню. Застосовуючи усю цю техніку, армійці нині відпрацьовують дії резервів, досягаючи найвищого ступеня боєготовності та злагодження різних підрозділів. На тлі скупчення російських і білоруських військ біля українських кордонів Збройні сили проводять навчання та тренування на потенційно небезпечних напрямах. Один із армійських полігонів на потенційно небезпечному напрямку. Армійці тренують резерви, виїзд по тривозі, раптове розгортання, відбиття атаки за допомогою авіації та бронетехніки. Крім того, активно тренуються розрахунки реактивної артилерії, адже, як показав досвід бойових дій, саме РСЗО часто є тим засобом, що може нівелювати раптову загрозу, масованим вогнем перекрити місце прориву чи скупчення ворожої піхоти і техніки. Ми відпрацювали нормативи спеціальної підготовки, заняття непідготовленої вогневої позиції, ведення вогню без бойової стрільби по цілям. Окрім того, відпрацьовували армійці і надважливу складову – протиповітряну оборону. Зараз такі навчання відбуваються по всій Україні. В ході тренувань відпрацьовується питання ведення оборони, протиповітряного прикриття військ та об'єктів, дії протитанкових та протидесантних резервів. Командири вчаться думати нестандартно, упереджуючи в діях умовного противника, опираючись на власний бойовий досвід. Руслан Смещук, новини, телеканал Інтер. У РФ знову повідомляють про відведення військової техніки від північного кордону України. Зокрема, в російському Міноборони зазначили, підрозділи Західного та Південного військових округів починають повертатися з навчань у пункти базування. Перекидання здійснюватимуть залізницею та автомобільним транспортом. Окремі підрозділи повернуться до пунктів базування самостійно. Водночас, за інформацією Deutsche Welle, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, не повірить у деескалацію, допоки не побачить ознак відведення. Зазначимо, що у Міноборони РФ анонсували проведення ядерних навчань. Завтра під керівництвом Путіна росіяни відпрацьовуватимуть запуски балістичних та крилатих ракет. Західні партнери України зазначають, що досі не бачать деескалацію, про яку розповідає Москва. Солідарні в цьому твердженні, зокрема, держсекретар США Ентоні Блінкен та голова ОБСЄ і міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау. Це питання вони обговорили під час останньої телефонної розмови. У Пентагоні тим часом зазначають, що наразі біля кордонів нашої країни усе ще близько 150 тисяч російських військовиків, які до того ж запасаються кров'ю. Про Росію без Росії. У Мюнхені відкрилася конференція з питань безпеки. Її головною темою стане можлива агресія Федерації проти України. Як відбуватиметься форум в умовах пандемії? Хто з політиків уже прибув до Мюнхена, а хто ще в дорозі? І чому російська делегація відмовилася брати участь у заході? Про все це розкаже Тетяна Логунова.
П'ятизірковий готель «Баварський двір» знову відрізаний від світу поліцейськими кордонами. Попри високі темпи поширення коронавірусу, цього року організатори вирішили не скасовувати конференції, а провести її в гібридному форматі. Тобто запросили обмежену кількість високих гостей, скоротили офіційні делегації і самі вибрали ЗМІ, яким дозволено буде працювати на конференції. Решті запропонували відстежувати форум онлайн. Утім, попри такий камерний формат заходу, місце його проведення охороняють кілька тисяч поліцейських. Під час конференції в Мюнхені працюватимуть 3,5 тисячі поліцейських. Це силовики з Баварії та їхні колеги з інших німецьких земель. Цього року гостей Мюнхенської конференції охоронятимуть не тільки від, наприклад, антиглобалістів, які завжди виступають проти проведення форуму, а ще й від зараження коронавірусом. Щоб учасники конференції не захворіли, організатори запровадили дуже суворі карантинні правила. Вони оголосили, до Баварського двору пускатимуть тільки повністю вакцинованих. Це стосується гостей, журналістів та працівників готелю. І це ще не все. Щодня всі вони здаватимуть ПЛР-тест на ковід. Серед гостей Мюнхена багато високих посадовців. У безпековому форумі візьмуть участь генсеки ООН, НАТО і ВОЗ, канцлер Німеччини Олаф Шольц, віцепрезидентка США Камала Гарріс і держсекретар Ентоні Блінкен, британський прем'єр Борис Джонсон та інші. А от представники Росії, можлива агресія якої проти України стане головною темою форуму, від участі відмовилися. На жаль, згідно з останньою інформацією, російський уряд вирішив не направляти на конференцію свого офіційного представника. Ми працюємо над тим, щоб цю позицію змінити. Прийняв запрошення організаторів президент України, Зеленський прибуде в Мюнхен завтра і по обіді виступить на конференції. Окрім того, у нього запланована низка двосторонніх зустрічей, зокрема з віцепрезидентом США Камалою Гарріс. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, телеканал «Інтер». Резолюцію на підтримку України напередодні ухвалили в американському сенаті. У документі, зокрема, звернулися до президента США Джо Байдена з вимогою запровадити жорсткі санкції в разі вторгнення РФ в Україну. Сенатори наголосили, демократи і республіканці одностайні у підтримці України та виступають проти ескалації та агресії з боку Кремля. Насамкінець зазначили, якщо Путін таки наважиться напасти, то зробить, цитую, великий прорахунок і відчує всю силу американського Конгресу. Продаж 250 танків «Абрамс» для Польщі ухвалили в Державному департаменті США. За словами польського міністра оборони Маріуша Блащака, танки поставлять до країни в найсучаснішій модифікації. Цей контракт Блащак назвав надзвичайно важливим для Польщі та, цитую, одним із найважливіших в історії країни. Також відомо, що нових танків вистачить для повного оснащення 4 танкових батальйонів. Їх розмістять на сході країни. Таке посилення своєї обороноздатності коштуватиме Польщі 6 мільярдів доларів. Нідерланди постачатимуть Україні товари військового призначення. Відповідне рішення ухвалив уряд держави у відповідь на запит України щодо військової допомоги через загрозу вторгнення Росії. Зокрема, йдеться про надання снайперських гвинтівок, шоломів, бронежилетів, радарів та металошукачів. Збільшити військовий контингент у Європі може Канада. В уряді країни заявили, що нарощення присутності канадських військ на східному фланзі НАТО може стати одним із пріоритетів через ескалацію з боку РФ. Санкції проти РФ у разі її вторгнення в Україну обговорили президент США Джо Байден та італійський прем'єр Маріо Драгі. Сторони висловили готовність запровадити потужні обмеження, якщо Росія наважиться напасти. Також Джо Байден ініціював перемови з лідерами 7 країн ЄС і НАТО для обговорення ситуації довкола України. Зустріч відбудеться онлайн. Коли саме, наразі не повідомили. Держсекретар США Ентоні Блінкен планує зустрітися з очільником російського МЗС Лавровим наступного тижня. Як повідомили в американському Держдепі, зустріч, на якій обговорюватимуть ескалацію ситуації вздовж українського кордону, може відбутися в разі, якщо за цей час Росія не вторгнеться в Україну. Речник Держдепу Нед Прайс зазначив, попередньо росіяни запропонували переговори на кінець наступного тижня. Також Прайс наголосив, якщо за цей період наступ РФ на Україну такий
станеться. Це означатиме, цитую, що росіяни ніколи серйозно не ставилися до дипломатії. Спеціальне засідання ОБСЄ щодо ситуації на українських кордонах нині триває у Відні. Зустріч ініціювала Україна, застосувавши пункт Віденської угоди щодо незвичайної військової активності в регіоні. Українська сторона мала на меті змусити РФ пояснити ситуацію. Натомість глава російської делегації заявив, що участь у засіданні не братиме. Перші 600 мільйонів євро від Євросоюзу Україна може отримати вже в березні. Про це повідомив міністр фінансів Сергій Марченко. Нагадаю, 11 лютого Рада постійних представників ЄС на рівні послів підтримала пропозиції Єврокомісії надати Україні додаткову надзвичайну макрофінансову допомогу в обсязі 1 200 000 000 євро двома траншами по 600 мільйонів. Цю надзвичайну макрофінансову допомогу надають у відповідь на геополітичну напруженість навколо України, яка негативно впливає на економічну та фінансову стабільність нашої країни. «Нафтогаз» імпортував уже майже 180 мільйонів кубометрів газу, а до кінця квітня планує закупити понад 1 000 000 000 кубометрів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, зараз законтрактовано 300 мільйонів кубів із постачанням у лютому та березні. І ще 600 мільйонів кубометрів блакитного палива українці планують імпортувати у квітні. Нагадаю, на початку лютого у «Нафтогазі» повідомляли, що компанія починає закачувати газ на наступний опалювальний сезон. Для цього вже підписано низку відповідних контрактів із постачальниками. Вони віддали своє життя за свободу. Сьогодні Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні, учасників Революції Гідності, які 2014 року загинули від рук силовиків. Офіційно їх 107, але активісти наполягають, що це число не остаточне і його можуть змінити результати слідства, яке досі не завершилося. Віддати шану тим, хто обстоював незалежність України у лютому 14-го на вулицях столиці прийшли сотні киян. Докладніше Ірина Розова. Дим, вогонь, барикади та гідність, за яку понад сотня українців заплатила власним життям 8 років тому на цьому місці вулиці Інститутській. Пізніше усіх, хто загинув, у нерівній сутичці силовиками назвуть героями Небесної Сотні. А цю частину вулиці перейменують у Алею Героїв Небесної Сотні. Сюди до портрета Володимира Бойківа щороку приходить його дружина Наталія. Після трагічних подій на Майдані жінка лишилася сама з трьома дітьми. І того, що 18 лютого 2014-го стане останнім днем, коли вона розмовляла зі своїм чоловіком, навіть не перечувала. Ввечері вже Володя мені зателефонував і каже: «Ти знаєш, іду на Майдан, тому що закликають, там щось таке робиться неймовірне, людей скликають, я повинна туди йти». Уже за кілька годин зв'язок із чоловіком перервався. Далі на жінку чекала безсонна ніч. Просиділа перед телебаченням, дивилася новини, дивилася, що робиться, і вранці, не дочекавшись, і вранці я вже почала пошуки. Та знайти свого чоловіка Наталії вдалося лише на п'ятий день. Волонтери виставили 2 невпізнаних тіла. Пам'ятаю це тіло, це фото з пробитим головою, з куля в голові. Володимиру Бойківу було 59. Будівельник-інженер, який у вільний час грав на скрипці та співав. Був патріотом своєї батьківщини, як і 106 офіційно загиблих під час Революції Гідності людей. Майже з усіх куточків країни, різної статі, професій та віку. Наймолодшому було 17, найстаршому – 82. Микола Бондар – один із тих, хто також потрапив під обстріли силовиків. Але йому дивом вдалося вижити. Спочатку мені я отримав одне поранення, потім отримав друге, а потім мене прийшли дострілювати, і я отримав ще поранення в голову. Мені прийшли вистріли з пістолета прямо в голову, так само моєму побратиму. Сьогодні ж тут, у Києві, разом із побратимами Микола вшановує пам'ять загиблих, як і сотні киян. До каплички на Алеї Героїв Небесної Сотні люди несуть квіти і запалюють лампадки, а ще вішають на дерева білих паперових янголів. Вони символізують загиблих за Україну та віру в перемогу світла над темрявою. Ірина Розова, Олег Неведомський, новини, телеканал Інтер.
Поминальні заходи з вшанування загиблих героїв Майдану відбулися по всій Україні. Про жалобні церемонії далі мої колеги. До меморіалу Небесної Сотні вшанувати пам'ять загиблих на Майдані у 2014-му прийшли сотні львів'ян. У всіх зроблені власноруч паперові янголи – символ пам'яті. Хочемо, щоб ті ангелики символізували світлість їхньої душі, тому що їхня справа, мабуть, не марна. Ну, ми сумуємо, дуже шкода, але пам'ять також є вічною, тому ми хочемо пам'ять увіковічнити. Слава Україні! Події 18 лютого 2014-го Тетяна Мойса пам'ятає добре. Це було в ніч на 18 лютого. Були ті перші розстріляні наші солдати, ті хлопці, і ті якась така паніка. Ну, люди не знали, напевно, що робити і як діяти, але тим не менше вони себе підставляли під кулі. Із щемким болем Андріана, донька одного з героїв Небесної Сотні, згадує свого батька. Андрій Дегдалович, як і решта загиблих, обстоював громадські свободи та інтереси своєї держави. За це отримав снайперську кулю. Ці три дні дуже важливі, не тільки для мене, для всіх. І ми маємо пам'ятати про подвиг героїв Небесної Сотні. Ми маємо пам'ятати, що тоді, в 2014 році, ми здобули перемогу, хоч і дуже страшною та ціною. І зараз ми, як ніколи, маємо об'єднуватись, маємо розказувати про подвиг людей. І діти мають розуміти, що мирне небо у Львові, в Україні, воно дано нам нелегко. Цей день, коли ми вшановуємо пам'ять цих героїв, які життя віддали за нас. І це найменше, що ми можемо для них зробити, щоб вшанувати їхню пам'ять. Паперових білих янголів розвісили в Кропивницькому. Діти почепили їх на деревах на центральних площах міста. Прикрасили ними і меморіальну дошку землякові Віктору Чміленку, герою України, який загинув від кулі снайпера 20 лютого 2014-го на Інститутській в Києві. Ми три дні робили з дітками янголи на заняттях з усіма класами, від першого класу до 11-го, щоб діти розуміли, що це не просто якась поробка, а що це дійсно вшанування пам'яті загиблих героїв, що це те, що стосується кожного з нас. Ми робили ангелу з паперу і з клею, і з ножницями. Ми повішали їх на ялинку про людей, що загинули. Всеукраїнською тихою акцією «Янголи пам'яті» вшанували героїв Небесної Сотні по всій Україні. Даяна Левченко, Христина Гашенко, Олена Бринза, Юрій Голубінка, Володимир Чернішов. Новини телеканал «Інтер». Ну і хто би міг подумати раніше, що новини про ковід потраплять у розділ випуску з мирними новинами. Але це Львів. Майже 35 тисяч нових випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби. Померли 284 пацієнти, одужали майже 30 тисяч людей. Найбільші інфікування у Києві, на Одещині та на Дніпропетровщині. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що невдовзі Рівненська, Закарпатська та Івано-Франківська області вийдуть із червоної зони карантину. За словами очільника міністерства Віктора Ляшка, за 2-3 тижні Україна пройде пік захворюваності і цієї хвилі коронавірусу. Про вихід із пандемії COVID-19 у три етапи заявили у Німеччині. За інформацією Deutsche Welle, в Україні вже поступово повертаються до допандемічного способу життя. Перший етап уже триває. Скасовані будь-які обмеження на особисті контакти для вакцинованих і тих, хто перехворів на коронавірус. Водночас другий етап відбудеться 4 березня. Тоді у закладах харчування, а також у готелях зможуть перебувати не лише імунізовані і ті, хто перехворів, але й люди з негативним тестом на COVID-19. Останній етап стартуватиме 20 березня. Тоді мають бути скасовані, цитую, усі істотні захисні заходи. Поетапно пом'якшувати карантинні обмеження вирішили і у Латвії. Згідно з рішенням уряду, послаблюватимуть у декілька етапів. Із 1 березня запрацюють нічні клуби, скасують обмеження на час роботи закладів та на кількість осіб під час заходів у громадських місцях і спортзалах. Також в'їжджати до Латвії дозволять із усіх країн за наявності ковід-сертифіката чи негативного тесту. Заповнювати документ ковід-пас по прибутті більше не потрібно. Інші обмеження планують скасувати з 1 квітня, якщо епідситуація в країні не погіршиться.
І ще одна добра новина. Офіційний Лондон скасовує видачу так званих «золотих віз» для росіян та інших іноземців через воєнну агресію Росії проти України. Як повідомляє BBC, таке рішення уряд Великої Британії ухвалив, аби, цитую, «зупинити корумповану еліту та заблокувати поширення брудних коштів». Нагадаю, програма «золотих віз» дозволяє іноземцям отримувати безстрокове право на проживання в Україні чи громадянство в обмін на інвестиції. Щоб отримати таку візу, іноземець повинен був інвестувати щонайменше 2 мільйони фунтів стерлінгів. І тоді, за 5 років, міг би отримати право на постійне місце проживання. У Туреччині відкриють міст через Дарданели. Урочистості заплановані на 26 лютого. Проект століття, так його називає турецька влада, уперше з'єднає Азію та Європу через цю протоку та стане найдовшим підвісним мостом у світі. Понад 5 тисяч працівників та близько 1000 одиниць техніки зводили цю споруду довжиною 3 кілометри 700 метрів протягом 5 років. Тепер, аби потрапити з однієї частини світу в іншу, знадобиться лише 6 хвилин. Це всі повідомлення випуску. Остаточні підсумки дня рівня о 20:00 підіб'ють подробиці. Я прощаюся на тиждень. На все добре.